На цей момент передбачено, крім тренінгів, також і передача обладнання для ДСНС України, яке повністю буде включати обладнання для 20 чоловік з засобами захисту піротехніки, засоби пошуку вибухонебезпечних предметів, засобами забезпечення проведення робіт з розмінування. Частина цього обладнання вже передана до Державної служби України з надзвичайної ситуації і найближчим часом буде використовуватись у практичній діяльності. Загалом для проведення тренінгів буде залучено 20 піротехніків, які будуть навчені, будуть підготовлені як інструктори і в подальшому зможуть передавати ці знання своїм підлеглим і тим людям, які будуть безпосередньо займатися виконанням завдань.